перчатки хорошо пошла. Пора бабло косить. Сенокос наступив. Учись, поки я живий. Стрибали, так, до носа одну ручку, другу. Програв, синок, це ж церковна миша. Пахне конфіксацією, хабарів не беремо. Ну що, не цілював? Суп, беру. Ти дурний, це ж я образно. Бинго! Вперед! Сокольник и Мингат рвется! Спокойно, спокойно, от нас не уйдет! Переходи на четвертую! Стоять! Дубль з цибулею! Дайте мені цього сценариста!